Привіт, друзі! А ви ведучу не бачили? Біжу, біжу, біжу! Біжу, любі друзі! Вибачте! Ой, ви не уявляєте, що зі мною трапилось? Шла я й йшла, зупинився годинник. От не знаю, от скільки часу і все. А мені ж то треба ж сюди бігти. Ну, просто захпихкалась, захекалась і все. Фух! Взагалі, оці годинники вигадали ж так, щоб оце спізнюватися і не встигати от завжди. Як ти гадаєш, Олю, чи потрібні ці годинники нам, чи ні? От якби я вважаю, що не було годинників, ми б собі не знали, котра година, не квапились, постійно, знаєш, якось відчували себе от такими комфортно. А я вважаю, що годинники дуже потрібні. От чому? От переконай мене, от не потрібні вони. Ну, якщо б не було годинників, люди не розуміли б друг другу, та вони не могли б робити деякі дослідження, наприклад. Ну, можливо. Так можна ж робити дослідження і без годинників. Якщо, наприклад, робити дослідження, дивитись якісь певні методи або якісь там експерименти робити, навіщо годинник? Ну, вони ж будуть не дуже точними. Ну, можливо і так. А в тебе є годинник? Так, є. Як часто ти користуєшся годинником? Кожен день. І встигаєш завжди всюди? Ну, не завжди я встигаю. А які бувають годинники? Я знаю, що їх дуже багато певно придумували. І от навіть з самих стародавніх часів цих годинників скільки було, що просто, знаєш, не знаєш, який годинник собі придбати. Пісочний, може, чи, може, сонячний годинник? Які ти знаєш годинники взагалі? Пісочні, сонячники, електронні та різні. У тебе вдома який годинник? Електронний. А от я знаю сонячний годинник. От що це за годинник? От як по ньому орієнтуватися, якщо наприклад, ну, що ти знаєш про цей годинник? Це годинник, у якому головний інструмент – це вертикальна жердина. За допомогою її і дізнаються про час. Дуже цікавий годинник. А от якщо немає сонця на вулиці, як орієнтуватися по цьому годиннику? Не знаю навіть. А для цього, друзі, придумали інші види годинників. Наприклад, пісочний годинник. Що тобі відомо про пісочний годинник? Ну, пісочні годинники бувають різні. Наприклад, на 5 хвилин, на 10, на 12, на 30, навіть на час та на годину. І оцей кожний годинник, от треба уявляєте, якщо тобі треба на другу годину, наприклад, через годину, так, кудись піти. Ти береш два годинника, що по 30 хвилин, так, відсікають і ставиш їх, спостерігаєш. Спочатку один, потім інший. Так. Чи зручні ці годинники? Адже треба ж пильнувати їх. Якщо ти, наприклад, годинник тобі от точно показує, котра година, а от пісочний годинник, він стоїть у тебе на столі, і як ти гадаєш, скільки ж там хвилин минуло? Ти ж не порахуєш усі ж піщинки, котрі там є? Так, звісно, тому ці годинники і незручні. Можливо, в цьому і є правда. А тож давайте просто зараз і подивимось про один із видів годинників. Одним із найперших годинників вважаються сонячні. Вони дозволяли визначати час, орієнтуючись на положення небесного світила. У будь-якій конструкції цього пристрою є щось, що здатне відкидати тінь на поверхню з позначками цифрами. А визначати, котра година, легко. Достатньо лише подивитися, на яку із позначок падає тінь від стовпа. Кажуть, що це найдавніший науковий інструмент, який дійшов до нас, не зазнавши жодних змін. До того ж, саме сонячний годинник втілив у собі знання тогочасних людей про рух небесних тіл. Об'єкт, що відкидає тінь, називається гномоном. Його роль може виконувати тонкий стрижень чи фігура з гострим краєм. Коли протягом доби сонце змінює своє розташування на небі, змінюється і місце тіні від гномона. Вона падає на відмітку із певним часом. Ще один давній інструмент для визначення часу – водяний годинник або клепсидра. Це пристрій, що відміряє час за рахунок перетікання рідини у ємність певного об'єму. Достеменно невідомо, де та коли вперше виникли клепсидри. І враховуючи їхню давність, навряд чи нам вдасться це визначити. Найпростіші водяні годинники – це чаша із отвором, з якої витікає вода. Проміжок часу у таких годинниках вимірювався кількістю води, що вибігла. Для цього у ємності робили спеціальні відмітки. Водяний годинник використовували ще у стародавньому Єгипті та Вавилоні приблизно у 16 столітті до нашої ери.
хоча подібні інструменти для визначення часу знаходили в інших частинах світу, наприклад, в Індії та Китаї. Дехто з дослідників навіть приписує винахід клепсидри жителям Піднебесної. Цікаво, що перші водяні годинники коригували за допомогою сонячних. Хоча, звичайно, точність такого виробу далека від сучасних вимог. Однак на той час це були найточніші пристрої для визначення годин та хвилин. Більш акуратними у відповіді на питання, котра година, стали маятникові годинники, що з'явилися в Європі всередині 18 століття. Ще один пристрій, завдяки якому визначали час – вогняний годинник. Вперше він з'явився у Китаї. Пристрій складався зі спиралі, палички пального матеріалу та підвішених металевих кульок. У процесі згорання матеріалу кульки із дзвоном падали до порцелянової вази. Пізніше різновид таких годинників виник в Європі. Там використовували свічки, на які наносили мітки. Відстань між ними вважалася одиницею часу. Дійсно, бачу я такі годинники, вони дуже прості, наприклад, сонячні, так? Якщо ти живеш у сонячній країні, там постійно сяє сонце, то такі годинники дуже такі, звичні. А якщо, наприклад, я знаю, що є годинники, які треба щось з ними робити, от вони можуть зупинитися. Є годинники з батарейками та є годинники, які потрібно заводити. Або ще є механічні. Так. Які це механічні годинники? Це годинники зі стрілками. Так, і електронні, звичайно, коли там електронні такі цифри можна побачити. Взагалі, дуже цікава тема про годинники, а власне про час. Що ж таке час, Олю, як ти гадаєш? Це проміжок часу, наприклад, доба, година, хвилина, міліхвилина, рік, тиждень, місяць. Тобто час – це таке поняття, так, якесь певну точність воно має. А от цікаво, чи є такі годинники, які вимірюють, наприклад, роки, там, століття, тижні? Я гадаю, що ні. То вже, напевно, звуться не годинники, а календарі. А що ще цікавого можна зробити з годинниками? От є в тебе годинник. Для чого він взагалі людям іще потрібен? Окрім того, щоб не спізнюватися. Навіть не знаю. От ти сидиш у школі, так? Ти, напевно, чекаєш, коли ж там буде якась там певна година, коли скінчиться урок. Пам'ятаю, що коли я сиділа в школі, то якщо дуже нудний був там, я не знаю, предмет, то я тільки чекала, тільки спостерігала на години, коли ж уже закінчиться цей урок. Чи бувало в тебе таке, чи не бувало? Звісно, бувало. А ще можна використовувати годинник при приготуванні їжі, наприклад. Або якщо, наприклад, чекаєш якогось мультика або фільму, так, ти знаєш, що от такій-то він годині він почнеться, і чекаєш, коли ж та година наступить. Тож годинники, звичайно, я переконалася, що годинники – це невід'ємна частина нашого життя. Давай трішки більше, і вам, Алята, пропоную трішки більше дізнатися взагалі про годинники. Що було б на планеті, якби не існувало годинників? Ми б спізнювались до школи чи дитсадочку, не встигали на автобус, чи не знали, о котрій годині будуть показувати мультик по телевізору. Уявіть, якби проблематично було домовлятися з друзями про зустріч, а нашим батькам було б ще гірше. Вони постійно не встигали у справах. Дуже давно люди почали замислюватися над тим, як орієнтуватися у часі. Спочатку їм у цьому допомагала природа. Чи знали ви, що за допомогою квітів можна дізнатися, яка зараз година? Кожна квіточка має свій час, коли її пелюстки відкриваються і закриваються. Із дня у день цей процес відбувається в один і той самий момент. Орієнтуватись у часовому просторі людям допомагало і сонце. Щоб точно знати, котра наразі година, створили сонячні годинники. Це було намальоване коло, циферблат, з позначками годин чи хвилин. Посередині кола стояв стовп. Коли сонце впродовж дня пускало свої промені на землю, то тінь від цього стовпа лягала на позначку. Так і визначали час. Для вимірювання часу в стародавньому світі існував і пісочний годинник. Він складався з двох прозорих сполучених посудин, в одній з яких був пісок. Коли перевертали цей годинник, то пісок з однієї частини пересипався до іншої. Таким чином можна було легко порахувати певний проміжок часу. Трубка пропускає певний об'єм піску за кілька хвилин, годин, а то і цілу добу. З появою механізмів людство вигадало механічні годинники з дрібними коліщатками, циферблатом, стрілочками.
Щоб такий годинник не зупинявся, його варто було періодично заводити спеціальним коліщатком. Згодом з'явилися годинники на батарейках. Сучасні годинники можуть бути і електронними. Більшість із таких аксесуарів мають влаштовані додатки. Наприклад, наручний годинник вам покаже не тільки час, а й яка погода за вікном, який тиск вашого організму, а то й слугуватиме своєму господарю як навігатор. Незважаючи на таку кількість годинників, люди все одно примудряються спізнюватись. Напевно, жоден годинник їх не виправить. Друзі, гадаю, що ви вчасно скрізь встигаєте, та час завжди під вашим контролем. Що ж, як бачимо, час дійсно це дуже дорогоцінна річ. Тож, друзі, бережіть час та не витрачайте його задарма, бо його дуже мало. Так, дуже шкода і не хочеться з вами прощатися, але обмаль часу. Друзі, далі на вас чекає мультфільм, а ми вам бажаємо його приємного перегляду і до зустрічі. До побачення!